придбати найнеобхідніше, прибрати в оселі та ще й добрим словом підбадьорити. Уже звичні для Святослава Ільку щоденні клопоти. Соціальна працівниця має 10 підопічних, серед них і 80-річна Валентина Андріївна. Роками вірною компаньонкою одинокої жінки була собака Найда. Півроку тому в житті пенсіонерки з'явилася ще одна відрада – Святослава. Одиночество – це ужасно. Это ужасно. Такое настроение бывает у меня паршивое, ужасно, плакать хочется. Вот, она приходит, буквально 2-3 слова каких-то скажет. Ви знаєте, чесно, у мене піднімається, не то, що піднімається, а уходить цей негатив. 2 години на кожного підопічного – такі стандарти прописані Міністерством соцполітики. За день соцпрацівники мали б навідатись до 4. Однак, як розповідає Святослава Ільку, роботи набагато більше. Ці 2 години інколи недостатньо, але людина робить по максимуму, що може зробити, і інколи десь є більше того часу, який вона, власне, використовує. Сьогодні в Закарпатті є 19 територіальних центрів для пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. У Ужгородському центрі на стаціонарі перебувають 27 людей похилого віку. Зазвичай їх кількість значно більша. Кожному необхідно приділити увагу, особливо тим, хто не може рухатись самостійно, плюс відвідування підопічних на дому. Працівники кажуть, ледь встигають. 23 соціальні робітники – це які надають допомогу на дому різним категоріям, інвалідам, похилого віку. За 2 роки кількість соцпрацівників в Закарпатті скоротили у 5 разів. Натомість за мінімальні зарплати їм додали обов'язків та збільшили відповідальність. У постановою Кабінету міністрів, яка набула чинності разом із Законом України про державний бюджет, на працівників системи центрів поставлені завдання щодо контролю за цільовим використанням коштів при народженні дитини. Це дуже великий відрізок роботи. У системі центрів сімейних соціальних служб області сьогодні трохи більше сотні соцпрацівників. Для порівняння, у 2014-му їх було 500. А закарпатців, котрі потребують опіки, більше щороку. Сьогодні їх понад 80 тисяч. Рахуємо, виходить на одного соцпрацівника аж 825 підопічних.